Церковь, прошу сідати. Давайте ми перш над усе скажемо слава нашому Господу. Слава. Біблія говорить, що всьому є свій час. Знаєте, час був для ось цих дуже красивих наших молодих. Був час, коли вони народились, прийшли на це життя, в цей світ. Був час, коли з Божою помощю при батьках, які не змогли бути на цьому місці, вони підросли. Ви знаєте, дивлячись на життя, в якій ми живемо, період, такий час став, що батьки обручилися їх. А далі вже не можуть бути на весіллі, і таке буває. Але їхні серця тут, вони бачать відео, і ми всі стоїмо перед Господом. І я хотів би предоставити перед вами двоє молодих людей, які побажали поєднати своє життя. І навіть Біблія говорить, що каже, «Больші є води, вони не можуть розірвати їхнього наміру, який є поміж ним. Це Юрій і Богдан. Хай Господь благословить і устроїть їхнє життя, щоб ця радість, яка сьогодні в їхньому серці, вона залишилась на все їхнє життя. Господь є живий. Перед таким Господом ми сьогодні будемо стояти. Від такого Господа ми будемо получати пораду через мої уста для вашого сімейного життя. Яким повинно бути ваше життя? Перше місце, яке я хотів би нагадати, це дуже чудове місце, хотів би нагадати, ми звершимо нашу молитву перед Господом, призиває Боже благословення. Це псалом Давида, п'ятим віршом 134-го псалма, говорить такими словами. «Я познав, що велик Господь, і Господь наш превыше всіх богов». І другий вірш, Господь творить все, що хоче, на небесах, і на землі, і в мирах. Ми бачимо, що наш Господь, то є чудний Господь. Він робить те, що навіть нашому разуму не було, не приходило на розум. Хто думав, що Юра, знайшовши Богдану там на Україні, і так станеться, що вони двох сюди приїхали, і ось те, що ми бачимо на цьому місці. Хай Бог благословить, ми дуже раді і готові благословляти вас іменем Господнім. Господь, Давид сказав, я пізнав, що Господь є Бог. І він каже, є Бог всіх богів на цій землі. Такого Бога ми повірили, за таким Господом ми пішли, з таким Господом ми заключили завіт, і на сьогоднішній час
новий виток жизни в тебе, Богдана, і в тебе, Юрі. Коли рядом стояща біля тебе, Богдана буде ставати людиною тою, яка буде постійно з тобою, яка буде старатися любити тебе. А ти, Юра, стаєш сьогодні главою сім'ї і об'язан заботитись про неї все твоє життя. Розумієш це, Юра? Розумієш. Я знаю, що брак – це є установа Божа. І все, що ми робимо в житті своєму, ми робимо во ім'я Господнє. І ваш брак, який дарував для вас Господь, він також є перед Господом. Бог знає про це. Перед таким Господом ми будемо звершати нашу молитву. При тому, нагадаю слова Євангеліста Івана, це другий розділ, і в ньому з першого віршу і нижче там сказані ті слова, коли Христос був на весіллі. Можливо, воно було ось таким, яке ми маємо сьогодні. Тоже суєта, забота, як і в нас там служіння проходить. І це служіння немаловажне перед Господом. І в той час, написано, на третій день був брак в Кані Галілейській. Туди був покликаний сам Ісус Христос, була матір Господа нашого, Ісуса Христа, і були учні Господа. І знаєте, коли недостаток був на тому місці, я навіть нагадаю, це місце Святого Письма, і коли побачили цю проблему, коли вони підійшли до Марії, Матері Ісуса, то вона сказала їм такі слова, це записано п'ятим віршом другого розділу, говорить так. Матір його сказала служителям, що скаже он вам, то зробить. Як би хотілося, Юра і Богдан, що то, що скаже для вас Господь сьогодні, через мої уста для вашого життя, щоб ви те зробили. Це дуже дорогоцінно. Хай Бог благословить. І так, я хотів би запитати Юра і Богдан, чи бажаєте ви покликати до Господа в цій молитві разом з нами? Призвати Його як главою нашого життя, як господином житті нашого. Бажаєте? Так. Слава Богу, брати і сестри. Давайте ми обережно піднімемося на наші ноги і покличемо до Господа в молитві нашій. Боже наш, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир, добре, за всю Твою милість, любов, ласку та доброту. Ми дякуємо Тебе, що Ти наш Бог, а ми діти Твої, Господи. Дякуємо Тебе, що Ти любиш нас, заботися про наше життя. І ми просимо Тебе, прибудь з нами, благослови, передбач, устройство дай. Сьогодні на цьому весіллі будь присутній Ти, Господи. Благослови Юру, благослови Богдану. Поможи, Господь, аби в цьому всьому прославилось Твоє ім'я. Їм невідома ця дорога, Господь, але Ти один знаєш, які трудності треба їм буде пройти. Будь з ним і благослови, допоможи, і в цьому Ти будь прославлений, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Просимо церкву сідати. І так, сестри і браття, я буду звертатись Словом Божим переважно до тебе, Юра і Богдана. Буду говорити, що говорить Біблія відносно брака, який ви заключаєте. Що говорить Біблія відносно ваших відносин, які вони повинні бути між вами. Хто кому повинен коритись, хто кого повинен любити. А більш над усе, я хочу сказати, що якби я зараз запитав вас, чи хочете ви бути благословенні вашому браку, то ви сказали б, брат Володя, зачем ти спрашуєш такі речі? Так, ми хочемо бути благословенними. Наперед хочу вам сказати, для того, щоб брак ваш і ваша сім'я була устроєна, щоб у вас був завжди мир і злагода, щоб у вашій сім'ї був порядок і устройство, ви повинні триматись Господа. Бо тільки Господь, який устрояє життя, який дає мир, який дає любов, і який дає здоров'я, багатство і устройство в житті. Дав би Господь, щоб ви це зрозуміли. І Бог стоїть на стороні тих людей, які шукають Господа. Тому тримайтесь Господа, довіряйте Господу, живіть з Господом і устрояйте все через Господа. Тільки Він є хазяїн нашого життя. І я говорив із Слова Божого, де Давид говорить, що Господь є Бог всіх богів на цій землі. А далі Давид говорить, що Бог творить на цій землі все, що Він хоче.
на землі, вверху і навіть в других місцях, Господь управляє все во всьому. Я розумію, що на цій землі кожен мріє про благословений брак і дбає про те, щоб він був устроєний, щоб во всьому було устройство. Я розумію, Юра, що ти переживав, і коли познайомився з Богданою, думав, а яке ж ти її буде серце? А як то вона буде любити мене? Як вона буде ходити перед Богом? Але хотів би нагадати деякі місця Святого Письма. Це із притч 31 розділом 10 віршу і нижче говорить такими словами. Хто найдет добродетельную жену, ціна його вище жемчуга. Уверено в ней сердце мужа ее, и он не остается без прибытка. Она воздает ему добром, а не злом, во все дни жизни своей. Юра, я хотел бы запитать, подивись на Богдана. Как ты думаешь, это вона или не вона? Вона. Ты понимаешь, что это добродетельная жена? Понимаешь? А, хай тебе Бог благословит. А розумієш то, що Соломон не ошибався? І він каже, хто знайде добродетельну жену, ціна її вище жемчуга. Ти готов цінити її як жемчужину на цій землі? Саша, Богдана не чує. Бери на мікрофон, щоб вона чула. Щоб вона чула, тому що слухати такі слова, я вірю, що Юра ніколи не говорив, він тебе буде запитувати. Юра, я хотів би запитати, перед тобою стоїть молода, хороша дівчина, яка лишила батьків, а поїхала за тобою. І дивлячись на її ревність, значить її серце більше відкрите. Я не кажу, що вона батьків не любить, любить. Церкву не любить, любить. Вона те все зробила. Але чогось вона, оставивши їх, а поїхала за тобою. Ти віриш, що її серце увірено в тобі? Вірю. І надієшся? Так, так. Слава Богу. Дав би Господь. Біблія сьогоднішнього дня, вона уповномочує тебе. І Біблія говорить, що каже, чоловік, то він є глава сім'ї, він є священником. Бог сьогодні поставляє на то. І Біблія говорить, що каже, мужя, любіть своїх жон, а далі говорить, і не будьте к ним суровими. Юра, ти обіцяєш сьогодні Богдани не бути суровим до неї в її житті? Так, обіцяю. Ова, каже так. Юра, я ще запитаю тебе. Біблія говорить такими словами. Мужя, любіть своїх жон. Як і Христос возлюбив церков, предав себе за нею, щоб освятити її ванною водою посредством слова. Так должны мужя любити своїх жон. Друге місце Святого Письма написано. Мужя, обращайтесь благоразумно женами вашими, указывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни. А далее говорит, дабы не было вам препятствий молитв. Юра, хотел бы запитати тебе, чи розумієш ти, що рядом стояща біля тебе дружина твоя, будуща дружина Богдана, она дана Богом для того, щоб тобі було краще в житті твоєму. Так, розумію. Розумієш ти і чи приймаєш ти її, як від руки Господні в твоє життя? Приймаю. А. Ну, Богдана, я ще ніколи такого не робив, щоб так багато обіцяв чоловік жінки. Юра, напевно, думаєш, мої ж хватить. Благослови тебе Господь. Мужя, любіть своє життя. На сьогоднішній день Богдана, колись на Юру, я хотів би звернутися до тебе. Перед тобою стоїть чоловік. І сьогодні перед тобою стоїть той чоловік, де Біблія говорить, що каже, жони повинуйтесь своїм мужям во всьому, як Господь. Чи готова ти покоритись своєму чоловікові, який стоїть біля тебе у всьому, в твоєму житті? І готова коритись все твоє життя? Аж до закінчення житті? Ова! Юра, а це драгоценно. Це драгоценно. Хай тебе Бог благословить. І Богдана, сьогоднішнього дня Бог поставляє Юру главою сім'ї, священником, подобником. І він хоче, щоб ти корилась,
і дійсності, і те місто, яке я написано, каже, уверене в її серце. Вона воздає йому добром, а не злом во всі дні житті своєї. Хай Бог тебе благословить, Богдан, будь покірливою жінкою, любити главенство мужа над тобою, розуміти то, що Бог так передбачив в своєму житті. Чому то так Господь передбачив і чоловіка наділив такими повномочиями. Написано, жони, повинуйтесь своїм мужям во всьому. Тому хай Бог тебе благословить. Коритись твоєму чоловіку, зрозуміти в тому, що благословення на твою сім'ю приходить від Господа, через Боже помазання, і хоча жінка більше молиться перед Господом, більше кричить перед Господом молити, але знай в тому, що благословення прийде від Господа через твого чоловіка. Нехай Бог благословить, довірся йому. Написано, жінка йде куди? За мужем, за чоловіком. Написано уверено, вона довіряє, вона доручає і надіється в тому, що все буде крепко і добре. Одне хочу вам сказати. Проповідник Ефезіас в своєму слові, він сказав таке чудове місце. Двоїм лучше, ніж одному. А далі він говорить, но нітка втроє скручена, ніж скоро порветься. Закон брака, він описаний в Слові Божі. Бог установив право. Коли дивиться першу людину, яку сотворив Господь, в той час, коли Адам був сам, і коли Адам побачив твориво Божої руки, яке він представив перед ним, Адам сказав, «Сє кость від костей, і плоть від плоті, вона буде називатися моєю жінкою». На сьогоднішній день Бог дає для тебе, Юра, жити в пару, созидати сім'ю, боротися і переживати за устройство, дбати, щоб в сім'ї був достаток. Далі, для тебе, Юра, особливо хотів би сказати, Біблія говорить, приклад ставить з великого мужа Божого, який був благочестивим, богобоязним, який жив в землі Уз. Це Іл. Він дуже богобійний чоловік перед Богом. І він каже, завет положив я глазам своїм, не помишлять мені одєнці, оце твоя і на все твоє життя. Бог покладає на вас заботу сьогодні і за ваших дітей, які прийдуть в вашу сім'ю. І це обов'язок ваш, привести їх до Господа, берегти їх для слави Божої, заботитись про те, щоб вони були благословені Богом. Це обов'язок покладається на вас. І дав би Бог зрозуміти то, що щастя в ваших руках. Ніякого другого шляху немає, як тільки через Господа. Один Він дає устройство, один Він дає будову вашій житті. Тому благослови вас, Господь, любити друг друга, берегти друг друга, ні словами не обіжати, ні тілом не обіжати. Заботитись, будувати сім'ю. І коли читати слова апостола Петра або навіть апостола Павла, він приклад ставить Сару, жінку Авраама, яка була богобійна жінка, яка любила свого чоловіка і, каже, називала її господином його. А ви, каже, діти його. Дав би Бог тобі мудрості, Богдана, щоб ти любила, щоб ти знала, що Бог хоче благословити, дорожити цим, любити і старатись ходити свято перед лицем Господним. Я хотів би, щоб ви подали друг другу ваші правильні дружки з ними. Прошу букета. Поверніться друг до друга. Подайте дві руки на сьогоднішній день. Ось так. Хай Бог благословить. Я перше хотів би звернутися сьогодні до тебе, Юра. Перед тобою стоїть дитя Господне. І ти повинен розуміти. І Біблія говорить про те, що каже, оказує їм честь, як сонаслідницям благодатної життя. І Біблія більше говорить, що каже, мужья, обращайтесь благоразумно з жонами вашими, як з немощнішим сосудом, оказує їм честь, як сонаслідницям благодатної життя. Юра, чи розумієш ти, що Богдана, вона є слабкішою? І представ, Юра, що було б, якби Богдана мала таку силу, як ти, крепость таку, як ти, і дух такий, як в тебе, крепкий і тому подобне. І зразу сказала, Юра, у нас так не буде, а буде так, як я. Певне, ти не був би доволі, кажеш? А дивись, вона в покорі, з радості в серці, тримається і дивиться від тебе, щоб ти був хороший чоловік, щоб ти любив Господа.
Це перше, щоб ти любив сім'ю і щоб ти ніколи не лежав по вдах. Я хотів би нагадати тобі, Біблія говорить, що каже, касаєшся дітей, каже, касається зіниці ока. Знаєш, що таке зіниця, так? Знаєш, так? І знаєш, як зробити так, щоб вона не закрила око? Я нічого не знаю. Отак само, якщо ти будеш плумитися, насміхатись, Бог буде судитися. І тепер я запитаю, Юра, перед тобою стоїть хороша дівчина, будуща твоя жінка, з якою ти повинен прожити все твоє життя. І я хочу запитати тебе, чи готовий ти пообіцяти для Богдану бути хорошим чоловіком, любящи твою сім'ю, заботишся? Чи ти готовий пообіщати, що ти ніколи її обіжати не будеш ні словом, ні ділом, завжди будеш любити, заботитись про неї? Якщо так, то скажи, Богдана буде так. Так, Богдана, обіцяю. Слава Богу, слава Богу, все стрігайте. А тепер Богдана до тебе. Перед тобою стоїть твій чоловік, якому ти повинна коритись все твоє життя. А коритись так, як у Господі. Біблія говорить, що жони повинуйте своїм мужям во всьому, як Господь. Все таки перед тобою стоїть. Чи готова ти його прийняти як главу сім'ї, як священника в дому твоєму? Чи готова ти коритись, слухати його? А більше всього, я нагадував сьогодні Словом Божим, що каже, увірена в ній серце її, і вона все своє життя не воздає злом своєму чоловіку, а добро. Воздавати тільки теплотою, любов'ю, берегти свою сім'ю, заботитись про свою сім'ю. Якщо ти готова це, скажи, Юра, я готова і буде так. А можеш більше сказати? Слава Богу, Ісус. Це дуже чудово, коли наші молоді, знаєте, обіцяють і радуються. Чого і сам не знаю. Не так легко, знаєте, обіцяти, що то все своє життя, що воно буде так, що буду тебе любити. І навіть от Богдана, вона ж не знає, чи то буде все так добре. А вона каже, Юра, обіцяю, що буде завжди так. Я буду любити в борі, в скорбі, в переживаннях. І Юра то сам. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Вони зробили обіцяння перед Богом. І ми зараз будемо приходити до нашої молитви. Можете повернутися сюди вже лицем. І порядок нашої молитви буде такий. Першим буде молитись Юра. Після Юри буде молитись Богдан. Після Богдани ми попробуємо. Іван старається з'єднатися зі своїми батьками, з їхніми батьками, щоб вони змогли помолитись, призвати Боже благословення. Якщо це вийде, буде добре. А якщо не вийде, то ми, як церква Божа, ми звершимо молитву за них, призиваємо Боже благословення. Після того я також звершу молитву з покладанням рук священства на наших молодих. Давайте ми всі піднімемося для молитви. Батько Небесний, Господь, я дякую тобі за цей день, який ти дарував моєму житті, Ісус. Що ці наші маємо таку можливість, Господь Боже, стояти в придомі Твоєму, Господь Боже, біля мене є моя дружина. Господь Боже Ісус, хвала тобі, слава, що ти охороняв, оберігав до цього часу, Батько Небесний Ісус. Хвала за твою любов, твою охрану, твою милість, Господь Боже. Дякую тобі, Господь, за гостей, які прийшли, Господь, на це свято для нас, Господь, розділити з нами радість, Господь. Ісус, я прошу, Господь, благословення на наше дальніше життя, Батько Небесний, Господь, благослови, Боже, мене і мою дружину, Богданку, Батько Небесний, Господь, щоб я її любив, Господь Боже, все своє життя, Ісус, Господь. Також благослови за нас, Боже, дітками, щоб нам були здорові, Господь, переповноцінні, розумні дітки, Ісус, Господь, я прошу тебе, Господь. Благослови своїм благословенням, Господь, ми запрошуємо, Господь, тебе в своє життя, Господь Ісус. Будь, Боже, завжди, Господь, з нами, Господь Ісус. І просимо, благослови нас надалі, охороняй, оберігай, Боже. Благослови цей день, Господь, Боже, другу частину, Ісус, Господь, гостей, благослови, Батько Небесний. А тобі нехай все буде слава на віки. Амінь. Сьогоднішньому дні, Боже мій. Я дякую тобі, Господь, за батьків, Ісус. Я
тебе, тобі, що вони мене зустріли, привели до тебе, Господи. Боже, що я знаю тебе, Господи, дякую тобі, Ісус. Ти бачиш, Боже, на їх там, де вони зараз є, Господи, я прошу тебе, благослови, Господи. Підкріпи, Господь, оберігай від усього слова, Господи. Я дякую тобі за кожну людину, яка зараз є тут, Господи. Дякую тобі за кожного, хто нам допомагав в устройстві, Господи. Ти, Боже, бачиш бажання кожного, нужди, проблеми, Господь. Я прошу тебе, Боже, вийди на зустріч, Господь. І, Господь, щоб це було таке, Господь, твоє благословіння на тих, кого, Господи, хто допомагав нам в цьому устройстві, Господь. Боже мій, я прошу тебе, Господь, наше життя з Євоком, благослови, Господь, надалі, Боже. Мені поможе бути мудрою дружиною, Господь, любити, шанувати, Господь, все своє життя з кожним днем, більше і більше, Господи. Ми віддаємо своє життя в Твої руки, Господь, Ти йди впереді нас, благословляй, Господь, оберігай від усього слова, Господи. Ми все віддаємо Твої святі руки, Господь, благослови і цей день надалі. Все наше життя буде завжди з нами. Амінь. Амінь. Батьки молодої. Господи, я тобі безмежно вдячна, що ми є діти твої, що ти наш друг і добрий батько. Господь, я дякую тобі за твою любов до нашої родини, за такий радісний день у нашому житті. Дякую за усіх гостей, які прийшли розділити цю радість, за рідних, які прийняли моїх діточок, за дітей твоїх, Господь, через яких мої діточки разом, за турботу та жертовність твоєї церкви. Нехай, Господь, твоє благословення не відходить від їхніх домів. І нині наші діточки стоять перед тобою. І хоч я не можу бути разом поряд з ними і благословити їх, але я вірю, що ти є Бог живий, для якого немає ніяких кордонів. І сильний благословити моїх дітей таким благословенням, яке смутку їм не принесе. Молю, Господь, благослови моїх, мою донечку, мудрістю, лагідністю і любов'ю, щоб у їхній сім'ї завжди панував мир, спокій і взаєморозуміння. Дорогий батько, я своїх діток вручаю в твої руки, а ти їх благослови всіма благословеннями, які ти маєш для своїх дітей, і будь прославлений у їхньому і у нашому житті. Амінь. Отець наш Небесний, щиро тобі хвала і подяка за те, що ти благословив цей день, ми його дочекались. І зараз наші діти стоять перед тобою, Господи. Вони хочуть отримати благословіння. Благословіння від тебе, як від Бога Небесного. Благословіння від нас, батьків. І ми благословляємо їх ім'ям твоїм. Ми благословляємо їхнє сімейне життя. Нехай воно буде щасливим. Нехай воно приносить їм, Господи, щастя і мир. Ми благословляємо їх, Господь, і просимо Тебе, щоб на всякий час і всякі хвилини їхнього життя вони бачили руку Твою благодіючу над собою. Благослови, Господи, їх одними почуттями. Благослови їх єдиним бажанням. Дай їм одну мету, Господь. Від цього часу ми вручаємо їх у Твої руки. І я вірю і твердо знаю, що з Твоєї руки, Господь, ніхто не зможе забрати, Ісус. А тому, Господи, ми вручаємо їх Твої руки. Провадь їх з цією земною дорогою, і нехай вони бачать в цій дорозі Твої милості, Твої блага, які так багато Ти приготував для Твоїх любящих дітей. Хай прославиться ім'я Твоє во всьому. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже, я дякую тобі за сім'ю, яку ти народ для мене, Боже, за діточок наших.
Віжмо на їхнє сімейне життя і просимо, Боже, щоб ти їх благословив, Господь. По Твоїй благословенні, Господи, вони вище батьківські благословені, печалі собою не приносять, Господи. І дякую Тобі, що Ти зберіг наше життя до цього часу, і дітей наших, Боже. Дякую Тобі, що Ти розпів їх, Боже, і вони, Господи, Боже, вже дорослими. Йдуть вони самі вже в сімейне життя, Господи, ми просимо Тебе, Боже, Твого благословення, Боже, на їхнє сімейне життя. Благослови їх, щоб вони жили в мирі, в любові, щоб вони поважали один одного, Господь, Боже. Господи, благослови їх здоров'ям, благослови їх, Господи, дітками здоровими, послушними, розумними, Господи, благослови, Господи Ісусе, Батько наш Небесний, Боже. Благослови їх, Господи, Боже, і в дальнішому, Господі, від тука землі, від роси небесної, Господи, Боже наш. Благослови їх, Господі, Боже, також і житлом, транспортом, роботою, Боже. О, Господь наш, Боже, я дякую Тебе, Боже, і за церкву, яка, Господи, прийняла їх свою сім'ю, Боже, і допомогла в їхніх потребах, Господи, слава Тобі, Боже, наш слава. Дякую Тобі, Боже, і прошу Твого благословення, Боже, дальніший час, Боже, і цього весілля, Боже, благослови всіх гостей, Боже, благослови надалі, Боже, а за все нехай є ця слава, хвала Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Молитва всіх нас, молимося. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо, пастор добрий, за Твою безмежну любов, яку Ти даровав для кожного із нас, Господи. Ми дякуємо Тебе, що Ти дав життя. Дякуємо Тебе, що забота Твоя є так велика, милосердя Твоє над землею. І нині, Господи, я приходжу до Тебе. Господи, і через жертву Сина Твого, Христа Ісуса, кличу до Тебе з висоти небес, від престола благодаті, Господи. Благословляю, благословив усю сім'ю, Господи. Я благословляю Юру як главу сімейства, як священника в домі, Господи. Того батька, який заботився о житті сім'ї своєї. Боже, благословляю, благослови, передбачу устройство в його житті, Господь, силою наділи. Боже, я Твоїм іменем благословляю Богдан, Господи, вони є на цьому місці в переживанні, Господь. Ну так хотілося б, щоб зрозуміла, що всі ми є діти Твої, Господь, і Ти призвав нас, і Ти даєш нам право бути Твоїми дітьми. Тому то, Господи, призиває Твоє благословення на цю сім'ю, Господь, з висоти небес, від престола благодаті, від роси небес, від тука землі благословляє, благослови, Господь. Наділи цю сім'ю здоров'ю, наділи цю сім'ю миром, злагодою, любов'ю, Господь. Благослови їх духовно, благослови їх фінансово, Господь. Нехай в цій сім'ї завжди буде здоров'я і мудрість, Господь. Я призиваю Твоє благословення на дітей, які прийдуть в цю сім'ю, хай вони будуть благословені Тобою. Отець, нехай їхні діти родяться повноцінними, здоровими, Господь. Нехай їхні діти завжди радують їхнє серце. Хай вони бачать їх спасенними, в церкві трудящимися, Господь. Содаємо діло Твоє, Господь. Коли вони підуть цю дорогу, я прошу Тебе, Господь, не пусти їх самі вийти Ти, Господь, і поблагослови, Господь, щоб вони тримались Тебе, Твої заповіді, Господь, шанували Тебе і сім'ю, Господь, берегли. Все це я прошу в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокус, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава. По віки. Амінь. Добре, церков, просим, присаджуйтесь. Бог дарував для нас добру можливість, що наші молодята можуть мати вже marriage certificate,
Це сертифікат їхнього одруження, так. Є така можливість для нашої церкви. Я би попросив би Саша принеси, вона не дуже тяжка, послужити для них. І попросив, щоб наші молоді мали сьогодні розпись і вже були законно одружені. Так, Саша, давай, підходь. Трошки зі мною ближче поставити для них. Отак. Дуже дякую, Саша. Юра, твій час настав. Божого благословення, я тобі покажу, де. Ось тут. Так, дай Богданці, щоб вона вже знала. Прошу, спіти. Так, але це ще не все. Це ж Юра і Богдана на все ваше життя. І так, прошу, Юра. Мексиканська. Так, Богдана, ти. Добре, добре. Я вас Бог благословить. Прошу, Саша, тепер твоя черга. Прийдеш? Перед тим, коли ми будемо йти поздравляти наших молодих, вони хочуть, і Саша, особливо не знаю, як вони, але Саша точно привізе і требує. Вони хочуть обмінятися обручкою. Давай, Юра, хай тебе Бог благословить. Саша, все добре? Звичайно. Добре. Хай Бог благословить. Зараз, що я попросив би, подайте другу ваші праві руки. Пожалуйста. Сестри і браття, я дуже радий сьогодні в духовному мірі церкві нашій Суламіта провозгласити ще одну молоду пару. Сімейну ячейку. І дав би Бог, щоб ось ця сім'я, яка поєднала сьогодні свої руки, ніхто і ніщо, і ніякі обставини в житті цього не могли розлучити. Щоб та любов, яка поміж ними, вона зміцнялась з кожним днем. Бог поручив для кожного з нас, і він сказав, що Бог сочитав, того чоловік дані розлучає. Обов'язок нас сьогодні молитись, благословляти, берегти молоді сім'ї, щоб ворог не міг зайти в їхню сім'ю. Поэтому Юра, Богдана, благослови вас Господь, що побажаю, тримайтесь Господа, щасливої вас, вам дороги, любіть друг друга, цінуйте друг друга, говоріть добрі слова, говоріть на друге. Боже вам благословіння. Я думаю, що буде дуже добре, коли ми зараз спочатку дружки, дружки привітають наших молодих, після того вища родина, і так аж до кінця. Прошу вам благословити ще раз. Юра, благослови. Благослови вас, Господь. Пожалуйста, дружки, привітання. Давайте ми всі встанемо, можете пройти і всі привітати наших молодих.